Анастасія Григоренко розповідає, переїхала з Луганської області через повномасштабне вторгнення Росії. Зараз жінка із сім'єю проживає на Хмельниччині у місті Городок. Анастасія каже, з якими проблемами зіткнулася після переїзду. Коли ми переїхали сюди, я була на 6-му місяці вагітності, і ми проживали в школі. Ми дуже довго не могли знайти квартиру. І коли вже народила я, так вийшло, що вже знайшли квартиру і переїхали. Чоловік, звісно, працює, але дуже дорого стоїть квартира. 3 тисячі людей, які вимушено переїхали через війну, знайшли прихисток у Городоцькій громаді, розповідає секретар Городоцької міської ради Олена Гріх. За її словами, аби вирішувати їхні проблеми та краще комунікувати, у місті створюють раду внутрішньопереміщених осіб. Проблеми насправді досить різні. Це від отримання гуманітарної допомоги, продуктових наборів, засобів гігієни до працевлаштування, до релокації бізнесу, до придбання житла, до отримання житла. Олена Гріх каже, залучатимуть благодійні фонди та частково місцевий бюджет, аби, зокрема, забезпечити житлом вимушених переселенців. Якщо буде потреба у здійсненні ремонтних робіт місць компактного поселення, тому ми будемо долучати наш місцевий бюджет. Сподіваємося на отримання грантів, ми сподіваємося на отримання коштів на потреби внутрішньопереміщених осіб. Але ми хочемо, щоб люди самі, власне, працювали над тим. У 10 громадах Хмельниччини планують створити ради з питань внутрішньопереміщених осіб. Про це розповів менеджер з питань регіонального розвитку благодійної організації «Благодійний фонд Рокада» Андрій Цариценко. За його словами, вимушені переселенці зможуть звертатися з проблемами, які їх турбують, до ради. А її члени розглядатимуть та пропонуватимуть рішення. Їх потім передадуть місцевій владі. Такі ради найближчим часом планують створити, зокрема, у Городоцькій та Красилівській громадах. Це Шепетівська, Понінківська громада, Летичівська, Теофіпольська, Ярмолинецька, Грицівська, Віньковецька, Летичів, Городок, Волочиськ. Ось ми в цих громадах створюємо ради з питань ВПО. Саме головною метою створення ради з питань внутрішньопереміщених осіб – це є захист їх прав. Віра Лапа рік тому переїхала через війну із Запоріжжя. Зараз жінка проживає у місті Городок. Розповідає, тут вдалося знайти роботу. За її словами, працевлаштування вимушених переселенців також є одним із питань, яке потребує вирішення. У центрі зайнятості є вакансії, але не завжди вони відповідають потребі тих людей і кваліфікації, які приходять. І інколи, можливо, здається зі сторони, що якщо людина в скрутній ситуації, вона має погодитися на будь-яку роботу. Це не так. Андрій Цариценко каже, вимушені переселенці надаватимуть свої ініціативи та пропозиції, діятимуть ради внутрішньопереміщених осіб при виконавчих комітетах місцевих рад. Входять представники органів місцевого самоврядування, а також внутрішньопереміщені особи. І також керівники комунальних підприємств, керівники департаментів, керівники управлінь, в тому числі соцзахисту, освіти, медицини. За словами Андрія Цариценка, ради з питань внутрішньопереміщених осіб вже створили у Ярмолинецькій, Грицівській та Теофіпольській громадах. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Суспільне новини, Хмельниччина.